Рейдовая бригада Головного управления адукации и управления внутренних справ Гомельского облвыконкама сегодня выехала на позаплановую проверку безопасности у школах. Изменения у графику рейдов связаны с трагичным выпадком у Столбцах Минской области. Под пильной увагой пропускный режим во установах адукации, системы видеоназирания и обвестки, информованность навученцев и персоналу про порядок деяния во умовах нештатных ситуаций. Евгения Кухаронок с подробностями. У регіоні ще у 2015 році по дорученню старшині Гомельського облвиконкама розпрацювали стандарт безпеки во всіх установах адукації. Необхідність у існуванні такого одного документа підтвердилася на справі. Він дисциплінує, допомагає у тлумаченні створених умов безпеки і їх важності. Відповідно стандарту, обороненість дітей починається літерально з порога школи. На уваході працюють вахтери. У некоторих установах є турнікети. Діяє чиповий пропускний режим. Дорослих далі фойє першого поверха пропускають тільки у тим випадку, коли за ними виходить класний керівник навученця. Чоловік з вулиці зайти не може. В ближайшем будущем все 100% школы будут оборудованы кнопками тревожной сигнализации. На сегодняшний день 85% школ оборудовано, и работа в этом направлении органами внутренних дел ведется. Кроме этого, порядка 30% школ оборудованы средствами видеонаблюдения. Сьогодні стоїть задача навчити самих дітей безпечним поводинам. З 5 по 8 клас школьники вивчають основи безпеки життєдіяльності. На практиці отримані віди вони відпрацьовують у обласному центрі безпеки, який працює на базі ліцею МНС. Там навученці з усього регіону покроково проходять алгоритми поводина у самих різностайних надзвичайних ситуаціях. Є ще один немаловажний фактор, до якого зараз пільна увага – психологічна атмосфера у школьних колективах. Приказом начальника управления образования в Гомельской области сейчас создана областная мобильная группа лучших педагогов-психологов, которые начинают с понедельника выезжать с мастер-классами, обучающими семинарами в районные центры и работать с психологами учреждения образования по вопросу, быстро, оперативно, выявляя проблему при беседе с ребенком, работать с ним и с его родителями. Євгенія Кухаронок, Ігор Марищенко, телерадіокомпанія «Гомель».